Повний блокаут України. Наскільки хвилин, годин? Я персонально кажу завжди одну історію. Забудьте про гарні новини з точки зору енергосистеми. Нічого дуже поганого не буде, але вже дуже добре не буде. І от щоб відновити частину велику частину цих блоків, називаємо це дуже велику частину, треба 230 мільйонів доларів. Вони це робили, вони це роблять і вони будуть це робити. Вітаю! Мене звати Іван Сличко. Я з центру протидії дезінформації. Це подкаст поговоримо, де ми спростовуємо міфи, фейки і різні стереотипи. Сьогодні наш гість Сергій Коваленко, генеральний директор енергетичної компанії Ясно. Доброго дня! Доброго дня. Чи відключали у вас вдома світло? За. Час повномасштабної війни. То зразу одразу з козирів, да? Е, відключали, відключали, як усіх, за графіком. Я живу в квартирі, недалеко від центру. Нас відключали. Інколи з на початку, коли графіки були такі, ну, перші, перші, перші рази, ще десь щось там не спрацьовувало, десь ще, ще щось поза графіком, а потім, коли десь через місяць, після того, як вони так ну, збалансувались, тут, чітко за графіком. Немає такого, тобто, що сусіди кажуть, от у Сергія Коваленка постійно в домі світло. Ну, це якщо ми ж можемо жартувати, так? можемо. можемо. Якщо казати, якщо дивитись з точки зору коментарів з Фейсбука, мого, да, ну, я кажу з моєї сторінки, то вони більшість вважають, що є така історія. Якщо дивитись професійно з точки зору мереж, як вони це відключають, то звісно там кореляції з адресами взагалі нема, тому що. Буду, як то кажуть, використовувати нагоду. Нагадаю, що відключають не квартири і не будинки на адреси, а мережі відключають лінії, ТПшки, так звані. І ця лінія ну, зовсім не співпадає з вулицями чи адресом. Тобто. Вона в одній лінії, може, тобто, на одній адресі, може, тобто, три дома рядом стоїть. Mm -hmm. І це може бути три різні ТП. Навіть і випадки, коли там великі будівлі, ну зазвичай це нові, нові будівлі, коли декілька ТП підходить до, до будівлі. Інколи бувало так, що ну, тобто, одна половина дома відключається. Тому відключають ПТП. І це одне з таких великих було позаминулої зими. Це одна з таких великих історій була. Тому можу ще раз підтвердити, що відключають по ТПшкам, відключають по графікам, ну намагаються робити це збалансовано. Ми тут також говоримо про російські наративи, тому що дуже часто росіяни маніпулюють саме блекаутами і цією темою взагалі. І вже зараз ми спостерігаємо тенденцію, що от наступна зима буде набагато важчою ніж всі попередні. Тобто, зараз весна, вони вже закидують оцю водочку наперед, що зима буде найважчою. Для чого це робиться? Ну, давайте так. Я спробую, скажімо так, не там персональну відповідь дати. Дивиться тут перша історія, що ворог використовує незалежність енергетика. це енергетика, його головна історія. Це знищити Україну. Знищити Україну можна фізич фізично знищувати міста людей. І друга історія це виживати їх з території, щоб вони мігрували всередині країни, мігрували за територію України так і таке інше. Паніка, ну, страх. Потім паніка це той інструментарій, завдяки якому можна, ну, можна людей зміщувати. Тому енергетика є одним з таких ключових історій во всій цій цій. Воєнній пропаганді, яку використовує ворог. Якщо казати про те, що вони використовують, тут от ми почали розмовляти до запису, от є чітка кореляція, я бачу по своїх соцмережах, по соцмережах, які ми моніторимо. У нас там така система моніторингу дуже там така широка стоїть на всі ці згадки. І ми бачимо, тобто затище в енергетиці, Хоп, рівень, рівень, рівень різко впав. Перший обстріли, як у нас там наприкінці березня, ну, масований перший обстріл в цьому році. Хоп, буквально через декілька годин піднімається машина і погнала історія боти розганяти всі ті ж самі наразі. Ми бачимо там чудо не, ну, не по годину, десь там сутки, ну, там, день, два-три. В рамках тижня ми бачимо, як додаються топіки, теми, які зникають, якісь трансформуються. Це, прямо от, от прямо це можна відстежити. Вони це робили, вони це роблять і вони будуть це робити. Але от ви спостерігаєте це зараз? Тобто це не одночасно ідуть ракети і зразу інформаційна атака. Тобто немає цього моменту, що вони в Кремлі в себе роздають зразу методички, і, і от ми будемо сьогодні обстрілювати, готуйте шаблон. Не знаю. В мене немає такої відповіді, кореляція є. Ну, тобто кореляція є, і вона чітко, чітко, ну, чітко корелюють між обстрілами і між е, рівнем, рівнем які вбрасуються в соцмережі, в, ну, як то кажуть, в інтернет. Угу. Я не можу там сказати там, година-дві, але якщо ми рахуємо тижнями, то там пряма кореляція, це прямо от видно, це прямо є. Добре. А сам блекаут фізично можна зробити зараз? А... Ну, давайте так повний блекаут України. Прийде мова повний, про це. Повний блекаут України. Наскільки хвилин, годин? Ну хоча б там на добу. Я Е, Дивіться, Мені здається, що повний блекаут України теоретично можливо. Я як там фізик теоретик по першому світі, скажу, що теоретично навіть можливо все. Чому? Чому можливо? Тому що якщо там в кожну підстанцію, в кожну в катецьку, в кожний генераційний об'єкт запустити 100 ракет, і вони всі попадуть, то звісно це можливо. Але це теоретично. На мій погляд, реалістично повний блокаут України досягти майже неможливо. Ну, тобто, я не, я не бачу передумов для того, щоб зробити повний блокаут України. Ну, по-перше, трішечки можна я трішечки так, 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 ширше. Давайте так, енергосистема вона складається з двох великих частин. Уже навіть з третьої з'явилася. Перша частина це генерація. Тобто об'єкти, які генерують електроенергію. У нас є атомна генерація. У нас є зелена генерація, вітер Сонце, у нас є вода, це гідро, у нас є Тецькі, це вугілля, або або газ або мазут, що у нас ще є, ну, тобто ну, є газові установки, ну, такі, із крупних ми назвали все. До генерації можна віднести також третю сущність, яка з'явилася, це імпорт-експорт. Тобто ми, ми приєдналися до європейської єдиної енергосистеми, ми можемо енергію фізично транспортувати. Зараз наберемо економічний там, трек. Фізично ми можемо якісь для себе експортувати. Це перша частина, скільки нам доступно електроенергії на цій території. Друга велика частина енергосистеми – системи це логістика, дистриб'юція, мережі. Тобто, як за допомогою чого ми доставляємо електроенергію від генераційних об'єктів до наших домівок, до наших там, підприємств і таке інше. Мережі там теж є великі мережі Укренергонек, це там державні, ну, які там транспортують під великою напругою. Потім напругу там збивають за допомогою трансформаторів, і вже є локальні та місцеві мережі. Що, ми, що таке блекаут? Тобто блекаут це, це значить, у всіх 100% українців не буде електроенергії через або генерацію, тобто немає, її, або через неможливість доставити до. Беремо перший пункт. Генерація. Можливо, побити всю генерацію. Ну, на мій погляд, неможливо. Чому? Тому що е, у нас там найбільші генераційні об'єкти в першу чергу, далеко за 50% від цього, що генерується, під 70%, мені здається, там останні дані. Це у нас атомна генерація. Я не думаю, що будуть бити. Успішно бити по атомній генерації. Тобто ми вже кажемо, що у нас 60-70% генерації від потреб наших умовно є. Експорт, імпорт, да? експорт. Ми там невеличка є об'єм, але ми можемо з Європи імпортувати до себе електроенергію. Чи можуть побити сонце інше? Можливо, бо вони менше таке інше. Але ну, навіть після всіх цих. Обстрілів там, минулого року, цього року, позаминулого року, цього року, ми бачимо, що так чи інакше там, на 100% не вдається побити всю генерацію. Але йдемо в другу частину. Можливо, побити всі ці трансформатори вузли. Вони намагаються, але їх в А досить багато, А їх захищають десь більше, десь менше, але їх захищають. Ну, окрім воєнного, я не кажу про воєнні засоби, я кажу про фізичні засоби, і тобто їх достатньо багато. Mm -hmm. тобто... Для, я чому це розповідаю? Тому що люди завжди, е, ну, як то кажуть, два речення з заголовку і далі не йдуть. Треба, мені здається, ну, тріжечки глибше розуміти. Якщо, нас, один, с... да, якщо нас ситуація якась лякає, треба її е, ну, дізнатись про неї. Чому? Тому що страх в першу чергу народжується через невідомість. Невідомість можна побороти тільки. Тільки розбираючись вопрос, тому я трішки ширше розповідаю. Мережі можна побити. Ми бачимо, що зараз відбувається на Харківщині. Да? Що, що відбувається на Харківщині? Десь 250 тисяч людей кож, ну, кожну хвилину знаходяться без світла. Їх включають, виключають, якісь графіки працюють. Чому? Тому що, не тому, що електроенергії нема. Тому що через мережеві побити, побіт, побиті ці вузли не можна доставити на Харківщину, на Харків не можна доставити цю електроенергію. Можна це назвати блокатом? Ні, не можна. Це дефіцит електроенергії, який виник через мережеві обмеження. Крапка. Тому, повертаючись до базового запитання, теоретично можливо все. Але на практиці, на практиці, я не бачу ну, реальної можливості залишити всю Україну на 100% без світла. Можливо, зробити так, щоб нам було погано, щоб ми там сиділи деякі години без світла. Можливо, ми це вже проходили. Але тотальний я цього не бачу. А як вам ця зміна тенденції, що оці точкові обстріли, тобто зараз не Росію, а більше, більше уже зараз прицільно стріляють по одній певній якісь ТЕЦ або щось такого? Наскільки це ускладнює ситуацію? Це гарне запитання, і його треба в першу чергу, на мій погляд, задавати ну, і воєнним експертам, воєнним, які розуміються на захисті на ну, на в широкому сенсі. Чому? Тому що з точки зору енергетики, ну, от якщо казати там, з тих животних, які я вище казав, то вони що роблять? Вони в першу чергу б'ють по генераційним об'єктам, які є маневрові, тобто вони е, намагались по погасити під нуль теплоелектростанції і гідроелектростанції. Частково так. їм це вдалося. Публічна інформація, яку ми всі там читаємо в СМІ від офіційних представників, ми бачимо, що ну, це вдалося частково. Не на 100% відсотків, але вдалося. Чому вони змінили стратегію? Тому що минула стратегія у них виявилася не така успішна. Тобто, на мій погляд, їм можна характеризувати наступним чином: перше, тобто більш концентровані. Більше воєнних засобів на один об'єкт, на, на один енергетичний об'єкт. І друга, яка так підсвічена була в пресі в офіційній, але на неї не звернуло увагу, що вони, окрім генераційних об'єктів, були також і по ключовим цим от е, мережевим вузлам. І вони намагались як, одночасно і пригасити генерацію угу. і пригасити мережу. І ми бачимо, що, от, наприклад, на Харківщині це частково. Спрацював. Тому, ну, як військові кажуть, і ми всі це розуміємо, що ворог там два роки тому ворог зараз це дві різні історії, тому що вони, ну, на жаль, теж вчаться. Ну, це факт. До речі, читав новинну стрічку на сайті? Ясно. Був приємно да. здивований, що вона так часто оновлюється. Да. Тобто, там прям така новинна стрічка, е, яка новина зачепила те, що. Жителі столиці протермінували за спожиту електроенергію більше 450 мільйонів гривень, в Києві з початку року 86,5 тисяч клієнтів не здійснили жодного платежу. Да. Питання в тому, що якщо відключити цих боржників, наскільки це розвантажить енергосистему, і, в принципі, чи ви розглядаєте такий варіант? Ну, Давай да, це провокаційне запитання. Дякую за нього. Ми переходимо з фізичного флоу, з фізичного <с флоу <с <с електроенергії, електросистеми на економічне, але я, я, я відповім на нього, на це трішки ширше. Ну, по-перше, дивіться, е, ну, це велика проблема не платежі за всі комунальні послуги. Я там за електроенергію кажу, окрім цих півмільярда Мешканців столиці є куча, купа людей по всій, по, всій, по всій країні, які не платять своїм постачальникам з електроенергії. Ми, коли ми. Оновлюємо новинну стрічку, ми намагаємося, ну, як то кажуть, більш простим, зрозумілою, зрозумілою мовою, пояснити, що відбувається. І, можна, я просив колег, щоб вони зробили цей трек, що не в цілому там, платять там, затримка за, на тиждень, на два, там, на місяць, а в цілому, з початку року взагалі, люди не платять. Це майже 90 тисяч е мешканців. Ну, цих квартир або будівлі. Це величезна кількість. в чому проблема виникає? Е, коли я отримую ну, компанія ясно отримує гроші за електроенергію, вона ж її потім спрямовує на оплату чого там 99,5%. Ну, Всіх цих грошей йдуть куди. В першу чергу вони йдуть на оплату електроенергії, тобто ми її купуємо генерації, і вони йдуть на оплату генерації, яку б'ють, які треба ще ну, операційні, розходи, ну, операційні розходи нести і ще відновлюватися. Друга історія, ми сплачуємо мережам. В першу чергу, на Кокренерго їм треба платити за утримання цих мереж і на відновлення. І друге, ми сплачуємо за, за ну, локальні мережі, там. Дніпро, Київські мережі такі інші. Uh, і коли людина не сплачує за електроенергію, вона ну, де-факто залишає без, без грошей всю енергосистему. Uh, я скажу так, я планово підходжу до вашого до, до, до прямої відповіді, я пряму дам відповідь. Якщо ми кажемо про відключення, це не відключення. Насправді мені. Ну, мені я кажу, нашій компанії невигідно відключати людей, тому що це споживачі, це гроші і таке інше. Ми намагаємось, ну як то кажуть, комунікувати в широкому сенсі. Починаючи від там, мобіль, мобільних додатків, в чаті, в У нас там десь більше мільйону вайбер чаті в нашому, вайбер-боті, нашому, ми там надсилаємо паперові рахунки, дзвонимо, коли вже там. Весь процес там контактності, і все таке інше, у нас є вже з початку цього року. У нас законом вже дозволено відключати споживачів, які мають борг. Там є певна якась межа чи е, Мають борг, скажу так. Там вже немає можливості. Ну, Якщо людина має борг, то ну, якби ти можеш вже. Де Юри, це можеш відключити. Ну, звісно, ми не йдемо, не відключаємо там, всі там, 300 тисяч людей, які мають хоч як і борг. Звісно, ми починаємо з людей, які там, не сплачують останні півроку, мають таку величезну суму заборгованості. Ми їм там намагаємося через комунікувати. Давайте ж там вожу, уже ж, якщо що, відключимо. Давайте вже сплачуйте, хоч частково сплатіть, хоч ну якусь кому хоч щось зробити з нами. А якщо вони не реагують або не ну взагалі ніякої реакції, тоді ми, ми офіційне повідомлення направляємо, що люди до люди добрі. Ми вас відключимо через там скільки днів. Потім за п'ять днів до відключення від них вже ми подаємо заявку на мережі, і мережі за п'ять днів теж направляють, що любить добре, все через п'ять днів от, отакий-то день прийду відключу. Якщо людина не якось не реагує на щось не сплачує, щось не робить, її відключають від світла. Це платна послуга, до речі. Ну тобто там в районі в Києві вона підключити від... ну, Потім вже ж треба підключити, якщо людина хоче бути за світлом. І... Це платна посла. Ну, Тобто люди ж поїхали, витратили гроші, там, відключили, потім поїхали, включили. Там десь 2,5-3 тисячі гривень стоїть оця історія. З точки зору середнього чеку за електроенергію, у середньому у Києві він в Києві досить високуватийй, ну, за наявності енергоємних цих обладнань в квартирах, він складає ну, там, ну, десь 500 гривень. Ну, тобто я кажу, люди добрі, ну, ну, Навіщо вам влазити в додаткові розходи, ну, ці розходи, ці витрати, заплатіть, деякі люди не йдуть. І ми потроху-потроху відключаємо кожен день. Я скажу так: потроху, це в день сотні, назву це так, цифру. Це не тисячі в день і не десятки тисяч. У мене немає там, межи. Повертаючись до вашого запитання. Якщо теоретично ну, середнє споживання квартири в Києві. То це б зекономило нам десь 4%. Тобто це 4%. Е е це досить багато. Ну, тобто, 4% це ну, ну, це прям багато. Ну, це ну, це дуже багато. І це, ну, коли у нас ці вечірні піки, це б згладило нам отой <світнь> вечірні піки. Ну, я кажу, от в, в цьому я в квітні, в квітні наприкінці цього березня. Тому це величезна цифра. Ну, Надо, e, треба сказати, що щоб не, ви, ну, щоб не виникло о цього, ну, що всі не платять, ми ж кажемо про там 4 там це 7% по кількості, ну, там по середньому, хай буде це 4% по споживанню. Тобто 90 умовно, 92, 93% Платять, і я їм за це вдячний, тому що там, там затримки так і таке інше, але люди платять, якось комунікують. Я там вдячний тим людям, які там в халепу кось стріли, які там два роки не платили, вони приходять кажуть, у нас є гроші, ну нема 100%. Ми кажемо, гаразд, ми тобі підпишемо там, сплати там, на 3-4-5 місяців ну, умовну розсрочку. Хай хоч щось хоч що вже платять. А є оці 5 там, від 4 до 7%, які. Ну, з банковського бізнесу це називаються вже не клієнти, це вже боржники злосні. Які, ну тобто, ти що комунікуєш, що не комунікуєш, що там якісь забаганки, там штучки робили? Вони не хочуть. Там треба вже ну, приміняти такі методи. Будемо потроху приміняти. А яка тенденція повернення? От ви відключаєте? Ви ж бачите, люди ж після відключення вони ж зразу включаються тут. І потім як, яка тенденція повернення? Ну, Включення Ми основи. очікували, ми очікували, що десь 75% буде повертатись, тому що є 25% це різні історії, там кожна там, унікальна якась історія. Наразі десь 56% повертається, хтось розуміє, хтось впадає в істерику. Що ж ви мене за 3000 тисячі гривень відключили? Я завжди кажу: слухайте, ну три тисячі гривень це ти півроку не платив в середньому. Ну тобто, не дуже така історія. З електронерів взагалі цікава історія. що... Ми якось звикли платити за продукти, тобто ми не можемо прийти в супермаркет або там на ринок і взяти там хліб, там що там овочі і піти додому і сказати, та я потім заплачу, колись чи на заправку приїхати. З електроенергією таке відчуття, що ну, люди кажуть, ну що там тобі три тисячі гривень? Я кажу, ну так, от помножимо на три тисячі гривень на сто сто п'ятдесят тисяч людей, отака сума, яка не пішла. На мій погляд, це ну. Це потрохи змінюється. з початком е, обстрілів 22-му році з 10 жовтня чи да, з 10 жовтня, потрохи люди ну, завдяки таким зустрічам, я розповідаю вам, хтось може подивитися, люди розуміють потрохи, що взагалі це, ну, що це за ринок. Так. Що електроенергія це товар, який хтось виготовляє, ось, транспортує, там, постачає так і таке інше. І він, як і звичайний товар, за нього треба нормально розрахуватись. Я маю надію, що потроху ця ситуація буде змінюватися. Оці 7%, так чи інакше, вони будуть зменшуватися і зменшувати. І Повертаючись до прямого, запитання, 56% повертається одразу. Ну там, одразу там, впродовж тижня. Інші щось там розбираються, там, трішки. ну, ми, Я думаю, що 75%, Думаю, ми не дуже агресивно відключаємо. Я думаю, ми десь до кінця року 75% буде повернення. Добре, а таке питання. Ми всі йдемо в Євросоюз. Ціна всі кажуть, ну знову ж таки, багато ходить різних історій від профільних медіа і просто від експертів про те, що ціна одразу ж стане європейською на споживання електроенергії, і цим так само маніпулює Росія. Що от куди ви йдете? У нас отака ціна. Те, що зараз стало нашим умовно. Люди там живуть набагато краще, з доходом вище, з оплатою менше за електроенергію, Україна йде туди, де буде дорожче. Комплексне запитання дуже гарне. Ну, давайте так. По-перше, за декілька днів до війни, до, ну, до початку великої широкомасштабної цієї жахливої війни, у нас відбулось неваж... ну, неможливо переоцінити, це. Ну, цю подію. Ми від'єднались фізично від Росії, бо до цього часу ми, у нас була єдина енергосистема. Ну тобто, ми з росіянцями були в, єди, в єдиній енергосистемі. Ми від неї відключились, відрізались, у нас немає фізичного перетоку. І ми приєднались до європейської єдиної енергосистеми. Звісно, в кожній країні така своя енергосистема, то, що я розповідав про мережі, про генерацію, кожна своя. Але всі ці мережі великі поєднані, і ми приєднались до них. І це та найважливіша подія, яка відбулася в енергетиці, одна з найголовніших за останні там, скільки -то років. Тобто, що це означає? Це означає, що у нас є ну, деякий об'єм, ну, називаємо це якість. Невеличкий, невеличкий об'єм, який ми можемо обмінюватися електроенергією як на імпорт, так і на експорт, якщо ми хочемо. Е, і ми частина цієї енергосистеми. Друга важлива річ: в Україні ж недороблена реформа енергоринку. Насправді, вільні ціни на електроенергію вже існують з 19-го, 19-го да, з, 19, не місяць, з 19 року для бізнесу. Тобто, Кожен день йдуть торги на е, біржі електроенергії в Україні. І кожен там почасово є там гуляє ціна на електроенергію. За місяць складається так звана ціна, яка склалась на ринку. І це є ціна, яка є індикатором для наших всіх відносин. Mm -hmm. Я закупаю електроенергію у генерації на цій же біржі там, чи у посередників. Ну, звичайний ринок. І е, кожен бізнес може собі обрати. Постачальника і торгувати з ним за ціну. Тобто він до мене приходить до Ясно і каже: у мене там інший конкурент, і це неважлива область. Тобто, взагалі фрі, ну, повний маркет. І ми кажемо, у нас така ціна, такі умови оплати, ми такий сервіс, та ми такі інші. Він каже, ну ні, дорого, піду до іншого. Гаразд, я йду до другого, давай з нами. І ми нормально на цьому ринку відбувається вже є конкурентна ціна, яка кожен місяць міняється. Ну тобто, у нас. Був сезон великих цін взимку, бо це всі очікувало, ціна зростала, споживання. В березні, коли впало споживання і ще не було обстрілів, був профіцит на ринку, ціна дуже впала ну, на ринку, вона там, і різниця була там було скільки ну, 30%, навіть більше, там 40% впало від, зим, від, від зимової сини. Тобто, у нас весь бізнес український вже давно живе. За цінами, які коливаються, і в залежності від конюктури ринку міняються. Кожна, кожна країна в Європі має свій ринок. Там Польща, Германія, Німеччина, Португалія, Іспанія, і кожна, страна, кожна держава має свій локальний ринок, в якому теж там торгується електроенергія. Сьогодні. Португалія в день мінусові ціни там ну ну нульові ціни там умовно, тому що багато сонця у них розвинута ця історія. Якщо ти можеш купити електроенергію для бізнесу, ти купуєш. Португалії з Португалії дуже дорого буде доставляти, тому що кромі, е, окрім ціни за електроенергію, ти ще платиш за, за транспорт. За, за трансп... Але ми вже на 50% як країна живемо в цій єдиності. Нам ще багато треба зробити з точки зору розширення фізичних можливостей. Ще багато треба зробити з точки зору. Так званого маркет Каплінга, коли ми поєднуємо, окрім фізичного і що економічні наші всі правила вирівнюємо, але це вже ну, трохи нам залишилось. Тепер повертаємося до населення. Насправді, е як, ну, населення вже ну, тобто воно б жило в такому, ж, в такому ж середовищі, як і бізнес. Тобто ціна на електроенергію сьогодні така, завтра така, через місяць інша. І ми б сплачували цю ну, ринкову ціну. І насправді я ж як постачальник купую за ринковою ціною і постачаю по тій же ціні кінцевому споживачу. Ну, всім мешканцям фізикам ми їх називаємо ну, фізичним особам. Так. Але у нас є так званий тариф. Що таке тариф? Тариф – це НКРЄ ну, останнє рішення приймає уряд, і він каже. Буде ціна, ціна, от зараз у нас ціна 2 гривні, 2 гривні 64 копійки вночі в два рази дешевше. Оця ціна, яку буде сплачувати фізик за електроенергію. Якщо я купив за 5 і про, ну, поставив фізику, у цю, різницю, у цю різницю ми з вами, як держава, самі собі через це компенсуємо цю різницю. От справді як воно працює. Тобто, насправді. Ми живемо вже частково, ну, оці на вільному ринку, ми вже частково живемо, живемо вільні, вільні економічні, ну, вільні економічні відносини. Е, як фізики, ми ще живемо, так звана система ПСО, коли держава, ну як держава, ну ми всі, держава компенсує у, у цю різницю всім без винятку різницю між, між тарифом 264 і міжринково. Якщо ціна буде 2,64 на ринку, умовно, ну там зі всіма цими налогами та ну, буде нуль. Ну, тобто, якщо вона вища, цю дельту, ми компенсуємо. Ну, так от це добре. працює. Дуже добре, що ви це пояснюєте, тому що це такі речі, про які мало говориться. Навіть. Ну, я згоден, що це мало говориться, і насправді, ну, це ж таке, ну, якщо хтось що. Ну, якщо там, 90% 75 да, по не знає, то вони не задаються питанням. Мені здається, що це важливо. Ми, ми повинні всі розуміти. Я скажу так: по пам'яті на рік цей обсяг по Всій Україні е, різниці між ринковими цінами і між тарифом орієнтовно складає 137-140 мільярдів гривень. Ага. От, от це ця сума от, от так і є. Окей. А таке питання: у вас в соцмережі X читав, дуже радий, що ви її так активно ведете. Насправді. Там ви писали буквально недавно про те, що. При необхідності ми імпортуємо електроенергію з Румунії, Словаччини, Польщі. Що на, на рахунок Угорщини? Чи беремо ми від них електроенергію за потреби? Так, перша частина. Я не називаю цю соцмережу X, тому що я називаю Twitter. Добре. І я буду чи я чекаю, я буду чекати, коли цей великий новий. Ключовий акціонер піде з цієї соцмережі, вона поверне до себе оригінальну, оригінальну назву. Так, Twitter. Ви ж там з 2009 року. Я, я пам'ятаю, я я я пам що, да, я пам що воно, це була цікава історія. Це був такий доступ швидкий до перших осіб і перших новин, так. В, там, скільки вже 15 років тому. Що стосується імпорту, ми імпортуємо, давайте так: є, комер... дві, є дві частини: є комерційний імпорт, коли якийсь, як ясно. Продавець, покупець електроенергії або інший трейдер, е, знає, що, ну, що він може купити трішки дешевше, ніж всередині України. Може купити десь у Польщі, у Угорщині, у Словаччині, де заводу, це неважливо. Якщо там, з усіма всіма розходами, е, витратами, які у нас є, там, на, на, перетин, там, там, на ну, Трішки складна схема, але перетин, на доставку, на я інше кінцева ціна для споживача для якогось заводу на Житомирщині на Дніпропетровщині, неважливо, буде трішки дешевше, чим, ну, чим там купити в Україні. Чому б він це не зробить? Це нормальне вірункові відносини. Тому комерційний імпорт він відбувається, коли є пропозиція і попит між двома, і є посередник, який може там це зробити. Все, це крапка. Звісно що є обмеження, тому що у нас не, безкіне, ну, не безкінечна історія з точки зору фізики. Ми маємо обмеження, я не, я не люблю називати mm -hmm. публічно цифри. Вони є в мережах, можна подивитись скільки у нас є максимальна оця імпортна спроможність. Є інша частина, так звана аварійна допомога. Коли у нас держава, коли нам так, не вистачає. Вона... Як саме цей алгоритм? Як відбувається? Це я скажу так, ми не знаємо. Ну, це, це їх відносини, mm -hmm. це е, оператор. Українські просять допомогу оператора будь-якої там країни, ну, скоріш за все, з точки зору економіки, це оці які, які з нами мають спільний кордон. Ось і перетини ці, вони в них беруть якийсь обсяг електроенергії, е, обсяг електроенергії для допомоги всієї системи. Ну, тобто, це вони беруть для нас, для фізиків. Якщо казати про ціни там, то ці ціни є ну там ринковою таємницею, але з точки зору як працює ринок, то вони беруться по досить високій ціні цим Цін цим, -цін, тому що вони беруться mm -hmm. на балансуючому ринку. Але це і вже їх існує. Тобто є існує два паралельних імпорта. Продовження цього питання у 2021 році Україна імпортувала всього 1,1% електроенергії за кордону, проте з цього 1,1%… 69,5 з половиною імпортували з Білорусі. Зараз ми відрізали їх, чи ми чи продовжимо mm. імпортувати білоруську електроенергію? Ні, я не пам'ятаю дату, але я можу подивитись. Я вам скажу точну дату. Я вам скажу точну дату. Я знаю, де я подивлюсь в своїх соцмережах. Цю дату мені хтось питання задавав. Так, да, я відповідав на це в соцмережах в твіттері я шістнадцяте ноль року. У нас ми розірвали. Фізичні фізичні ці стосунки. Ну я маю на увазі на, на рівні енергосистеми з Білорусі. Тому після цього я точно їх нема. Супер до цього я, я не буду там. Я не я не пам'ятаю, якщо чесно. Добре, так як ми говоримо зараз про всі наші закордонні за про наших сусідів, е, ви написали також, що треба брати приклад з Литви. Це буквально на днях написали. Да, да. Е, йдеться про те, що Литва довго інвестувала в альтернативні шляхи саме да. електроенергії. В, в Сонце і вітер вони інвестували. Так, е, так це і, правда. Як це працює зараз в Україні? Яка тенденція? Е, давайте так. Якщо ми кажемо про Литву, то там така історія. Одним із умов вступу Литви до Євросоюзу була відмова від атомної енергетики, і у них виник. Профіц... О, дефіцит, суттєвий дефіцит. А, і Їм потрібно це було вирішити. І оця вся історія, вже потім як вони вирішували ці проблеми. Звісно, що можна купувати, але ж ти завжди залежиш від ціни, яка складається. Тому якщо чим більше в тебе всередині генерації, тим більше ти, ну, ти стабільний з точки зору ціноутворення, і ти не залежиш від ціни там, ну, Німеччини, Угорщини там, Фінляндії. І в інших странах. Їх, якщо так дуже коротко сказати, вони зробили досить гарні економічні умови для розвитку для для приватного інвестування в Зеленку, ну я в широкому сенсі в Зеленку кажу. І вони потроху-потроху, вони досить велика частка зеленої стала. Що відбувається у нас? У нас за широкомасштабною. Дуже у нас була, у нас є класна рамка для інвестування в зелену енергетику, і до широкомасштабного вторгнення е, вона розвив, ну, д ну, досить розвивала. Наша група там без, там, якоїсь там, ло, там скромності да, е, можна сказати, ми не насилили величезні гроші. Ми будували сонячні вітряні станції. Ну розуміючи, що зелений приход, все ну це вже є факт, і так. треба інвестувати в іншу способи генерації. На жаль, частина цієї генерації знаходиться зараз в окупації, частина працює. Я скажу так, що навіть під час війни ми запустили декілька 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 черг нової нової генерації. І після нас вже почали люди повертатись до цієї історії. Я думаю, що це наш шлях, у нас гарні, умови, як я кажу там, в цілому за країну, у нас гарні умови для сонця і для вітру. І якщо там, ми будемо, от, ну, це ж як, щоб прийшли гроші, треба, щоб люди розуміли, як їх ну, як їх повертати. Так, так, так. І окрім фізики, треба повертатись до того економічного фло, я про який казав: якщо у нас буде розширятись можливості по імпорту і експорту, і у нас будуть, ми будемо зближати наше законодавство, тоді умовний інвестор, неважливо з України, він з Польщі, з Америки, там неважливо. Він каже: Окей, я можу інвестувати в Україну чому? Тому що, наприклад, трішки дешевша робоча сила, нормальна законодавча рамка. Окей, дефіцит в Україні вже є. Якщо дефіцит е, буде там зменшуватись, я зможу продавати на європейські ринки, бо є економіч, е, ну, законодавча рамка, є правила і є фізичний перетин. Все. І тоді цей процес буде ще пришвидший. Що зробила Литва? Вона mm -hmm. зробила цей мечинг на е, законодавчому економічному рівні і потрохи почали туди інвестувати. Зараз е, інвестують. Окрім нас інвестують ще люди, ще інвестори, але щоб ми отримали ще більше буст, треба у ці дві умови з точки зору, ну, що я говорю, що я кажу. І мені здається, що ми рухаємось в гарному напрямку. Я маю надію, що воно там потрохи-потроху ці штуки будуть, ці умови будуть виконані, і цей буст цей буде. Але маленька, як то кажуть, маленьке, маленьке зауваження. Є така історія. Що люди кажуть, о, нас спасе Зеленка, всі інше нам не потрібно. Я кажу, люди добрі, що ви будете робити з цим Сонцем, коли вам ввечері або взимку так. потрібна електроенергія? Вітра нема, сонце нема, де брати електроенергію? Тому не, ну, я всіх, ну, хто цікавиться, там, погугліть, треба завжди мати мікс. Ну, тобто, у нас є вже база атомна електроенергія. Тобто вона її запустив і вона, ну як то кажуть, працює. Але коли треба балансувати, а ми ж пам'ятаємо, що. Основна проблема електроенергії ну, цього ринку в тому, що ми, е ми генеруємо стільки, скільки споживаємо і, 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 і споживаємо стільки, генеруємо. маленький, невеличкий цей розрив і вся система ну, умовно. Я кажу, так умовно згорає, відключається, спрацьовують ці запобіжники, і вона там відключається. Тому, якщо атомну генерацію ти ж не можеш, ти включив на 1 ГВ, на 1000 Мігават, ти включив блок, і він працює 1000 МВт. А якщо тобі потрібно 1100, де ти, ти, ти візьмеш? Тобі потрібно включати щось маленьке, яке маневрове, так зване. Зазвичай маневрова генерація в першу чергу це, атом, о, це теплова генерація, яка, mm -hmm. ну. В її досить ну, її можна маневрувати, і це, це гідро, тому що ти можеш рівням там подачі води, ти можеш там балансувати це балансувати цю всю всю історію. Ну, до речі, це є відповідь на питання попереднє, чому вони б'ють по так. в першу чергу по це. Тому, звісно, зеленка буде розвиватись, вона може ще там, з бустом розвиватись, але я думаю, що інші напрямки електро... ну, генерації теж будуть розвиватись менше мірі, але будуть. Тому що треба мати такий мікс собі. Щоб залежить. Чудово. З цим блоком закінчили. Повернемось до українців. Давайте. А, чи навчились взагалі українці економити електроенергію? Мені хочеться сказати, що да. Кажіть, як є. Мені хочеться сказати, що да, тому що я бачу такі там, своя бульбашка, люди, які там. Я ну, там, спитали ще два роки тому, а як ти взагалі економиш? Я кажу, в тебе є типто, ну, цей тепле пол є. його назавжди. А ну ладно, там є щось то. Ну, ладно. Тобто люди якось починають це розуміти. Я бачу підприємства, які такі без там, зайвих там, піар штук почали вимикати у себе там зайві електро, ну, ну всі споживчі об'єкти. Трошки пригасили там світло, трошки вимкнули ці пічки, якщо вони їм не потрібні, Ну, тобто, балансують. З приводу квітня цього я скажу через першу через 10 днів. Я, мені цікаво самому подивитись поденне споживання, yeah. бо я, я не бачу з точки зору споживання зараз і не можу там ну, розділити його, але через декілька ну, там, півтора тижня я скажу, вдалося їм це зробити в квітні цього місяця, коли, коли ми закликали всіх, що люди добрі. Я персонально кажу завжди одну історію, все забудьте. Про гарні новини з точки зору енергосистеми нічого дуже поганого не буде, але вже дуже добре не буде. Тому нам треба навчитись економити з 19 до 22, там, в залежності від місяця від області, от намагатись робити менше розносити ці споживання. Я можу згадати історію вже поза минулого року, що коли закликали в перші рази, то в Києві ми бачили падіння споживання на 23%. Ну, тобто люди отак от зібралися, і ми просто, люди добре. Ну, так, або один район сидить без світла ввечері, а інший буде там зранку, або ви, ну так от. Мені там, треба 20%. Вони такі бух всі. Я прям бачив це. ну 20% може. Я взагалі вважаю, що десь 15-20% кожна людина, ну, яка там, вже ну, в середньої квартирі, в мене, там, Дві дві дорослі людини і там, маленьке дитя, там якісь середні електроперебори, то з точки зору економії в пікові години 25-30% можна зробити без суттєвих цих цивілізаційних втрат. Ну, я завжди кажу, я ж, не, ну, я ж не прошу там не купатись, там, не пити чай, не готувати. Я кажу, ну от я завжди привожу свій приват. Я завжди. Приходив додому, приходив додому і кидав в речі в цю вправку, включав і займався. Зараз я змінив там свою логіку. Я все кидаю і ще собираю. Тобто я не включаю одразу. Тобто я накопичу, воно виявилося, що там можна напхати нормально. По-друге, я включаю там, ну досить легко розібратись, включаєш там на 23-ю. Ну, я включаю на 23 Все, Вона сама мені 20... попрала, де і все. Я роблю досить велику справу, тому що я: а, я, по-перше, економлю, що я не, не праю кожен день. Друге, я праю в той час, коли нема піку, нема споживання, а дефіциту. Все. І так можна у кожного 20% знайти не проблем. Чудово. Подивимось. Я, я напишу в Твіттері в середині травня, чи Україні чи Кіянам вдалося зекономити трішки в квітні. Добре, і останнє питання: скільки часу і грошей нам потрібно, щоб відновити електроенергію, якщо можна, то так більше широко. Да. Фух, це важке запитання часу і грошей. Давайте так. Для цієї відповіді треба винести за рамки обстріли нові. Це після нашої перемоги. А, а ви взагалі кажете? Так. Я бачите, а я думаю, категоріями, як ні, ні, Скільки... Ні, ні. слухайте, мені важко сказати. я не можу... Мені важко сказати, скільки потрібно часу і грошей, щоб відновити на ну на попередній стан до, там, до 10 жовтня 22 року. Мені важко сказати. Але це мільярди доларів. Це факт. Це точно мільярди. Чому? Давайте я скажу цифру, яка там вже публічно звучала. Ми там той же детек за своїми тецьками ввійшов 24 рік ну, з якимись працюючими блоками, неважливо там відновили там, і таке інше. Потім нам рознесли частину цих блоків. І от щоб відновити частину, велику частину цих блоків, називаємо це дуже велику частину, треба 230 мільйонів доларів. От, тобто, на, ну, на декілька станцій. От так от. Тому. Тому я вважаю, що, як то кажуть, планувати треба ну, в той період часу, в якому ти можеш оперувати. У нас є зрозуміла історія. У нас є літній пік, коли всі вімкнуть кондиціонери. І нам. І це був такий тест наш на, як -то кажуть, на стійкість енергосистеми з іншого, з іншого боку, боку на якесь там, споживання, ну, коректоровки нашого споживання. Нам треба готуватися до літнього піку. Але це тест, нам, головне, треба готуватися до зими. Тому я зараз оперую категоріями в Україні рік, ці сезони опалювальні. Потім після перемоги будемо дивитись, Там вже інша історія, тому що, коли обстрілів нема, зовсім інший рівень, як то кажуть, залученості там, іноземних партнерів, гроші банків можна взяти. Бо зараз мені важко. Ну, якщо ти генеруюча компанія, тобто де тобі гроші взяти? Ти йдеш до банку. Банк каже, ну, така історія, я вам дам, ви відбудуєте, вас розвалять через два дні. Ну, тобто, дуже важко з ну, з ліквідністю по цій ситуації. Тому, як то кажуть, війна це велика криза, ну з точки зору менеджменту. Тому будь-яка криза там складається з декілька періодів. Там паніка дуже ярка, потім стабілізація, таке інше. Ми живемо зараз в такі в середній фазі. Зрозуміло, що все продовжується, не зрозуміло, коли закінчиться. Тому ми не можемо планувати там, що буде далі ну, з цієї частиною. Ми інвестуємо тоді, ну, коли ми там розуміємо, то що я показав про Зеленку. То тобто, вона потрібно давати ну, будувати і все. Чудово, я вам дуже дякую за таку конструктивну відповідь, за такий доступний діалог, тому що дуже багато людей почерпнуть для себе багато нового. Я для себе так само зробив висновки, такі дуже цікаві. І буду притримуватися економії, хоча до цього свідомо ставлюся. Отже, дорогі друзі, економте електроенергію, будьте свідомими і до скорих зустрічей.